отец мой. Крест Сципион Африканский. Як он отварти, те брами, ту, там, вижи, бо тут ж нема пшесі. Добре. А пузі на пляд забав. Зараз ми вийдемо і ту, там вийдемо. Як? Так? Де добре? Можна тут честь чи ні? Ні, тільки є на звідання замку. Білет і звідання. Що, там то в щотку? Так. Але я як тільки то по дворі. Ні, не можна вийти. Добре, дякую. Добре, Любся. Не позволили нам шесть. Давай купим билеты и пойдем. Что? Мы никогда не были в замке в середине. Нет. Я взяла. Ну вот так вот. На подворку замку Королевского. А где я бы не дотримал тогда камеры? Так давай по воле трохи. Обежим ее. Докладнее. Вот что ты? Буфета, да. Чиколяда, да. То склеп. Любцы. А ту? Ту не мы есть? Ага, дякую. Подворок ты пшет занято из тих. Сприца ко мне бунит. Констанция, ты ну то вот тебе панно. Столик. А где? Где тут написано вот им? Информация. Не видится. Не, то не то.
Тут сидел король. Забытий бы. Досить мало місця для малого чоловіка. Тут сталі те. Добре. Канделябри. То хто? Антоні Яблонський, Костелян Краковський. Добре. Антоній Малаховський, ну там палацик. Закшивський, ну добре повідомити. Станіслав Малаховський. Я не хочу, то я хочу, и мне то не подсунуть.